Ну, будь-який політтехнолог буде шукати приводів для того, щоб, ну, скажімо, через такий акт перевірити мобільність суспільства на те, як фактор Залужного впливає на об'єднання, на солідарність, на готовність підставити плече. Насправді, атака, будь-яка атака на Залужного є атакою на Збройні Сили. Тому суспільство сприймає будь-які випади в бік Збройних Сил як загрозу і, я б сказав, антидержавний акт. Тому що під час війни Збройні Сили несуть найбільшу відповідальність за долю країни. І коли політична вертикаль починає втручатись в діяльність військових, а приводів для того, щоб політики лізли в справи військових, не так багато, як на мене, то коли політики починають розвертати свої оглоблі в бік війська, це значить, що вони провалили внутрішню свою власне політичну місію. А місія політиків під час війни – це забезпечення військ, в першу чергу. Ми бачимо, який ланцюг скандалів із закупівлями озброєнь продовжується. Особливо активні дії СБУ кінця минулого тижня, адже арештований колишній голова департаменту Лієв. Слідчі дії велися по компанії «Львівський Арсенал». Ну, перед тим була родина Гринкевичів, яких суд представників цієї родини видав ордер на арешт. Тобто, можна сказати, що враження таке, що політики вирішили, ну, скажімо так, змусити військових взяти частину відповідальності за помилки, власне, політиків. І поплатилися, тому що ну, просто реакція суспільства вчора була захоплива. Я б сказав, що якби вчасно не зупинили, то до ранку на Банковій стояло б уже кілька тисяч людей. Найпростіше зайти на сайт президента і подивитися, чи там є указ, де початку. Насправді вчора, я вже не думаю, що електоральна ревність. Справа в тому, що висмикування Залужного із когорти нинішньої влади робить цю владу взагалі в очах суспільства нелегітимною. Тобто довіра до Зеленського і його оточення, вона фактично базується на довірі до Залужного. Це зараз в уяві людей Зеленський – це додаток до Залужного, а не Залужний – це, ну, сильний козир Зеленського. Оце важливо. Уявлення суспільства і сприйняття суспільства тої чи іншої політичної фігури чи військової фігури, бо все-таки генерал Залужний – це військовий, він не політик. Але він державник, і він сприймається як людина, яка відповідальна найбільше за долю країни. Бо під час війни саме військова вертикаль, вона несе на собі найбільший тягар. І коли політична вертикаль починає втручатися в роботу військових, це завжди дуже насторожує українців. У мене є відчуття, що ми ж зразу пробуємо в'язати це або там з его Зеленського, чи... У мене виникло відчуття, вчора ж відбулася зустріч представників посольств Великої Сімки із медіаспільнотою. І в мене таке стало відчуття, що на Банковій цей ляпас так сприйняли тяжко, що вони вирішили відігратися по-крупному на оцьому вкиді з відставкою Залужного. Тому що... Справді, стан свободи слова і напади на журналістів, переслідування журналістів – це ж все ігри влади. Це ж не опозиція організовує. І в цьому сенсі, ну отакий ляп, що ми можемо і таке ж, що нас туди не беруть на зустріч з медіаспільнотою, що проти нас готують щось, то й ми щось зробимо у відповідь. От у мене склалось відчуття, що це був відіграш саме через зусилля Великої Сімки і посольств, дипломатії присутні в Україні,
на підтримку свободи слова. Ну, дуже вже боїться свободи слова українська влада, дуже боїться. Особливо вона стала дико виглядати, коли почали корупційні історії з Міноборони випливати. І почалися суди, затримання, і мені здається, що це якраз пов'язане зі свободою слова. Так от, от що цікаво, що наскільки я зрозумів, на суді пан Лієв свідчив, що підпис під угодами про постачання боєприпасів із компанією «Львівський арсенал» підписував, ну, ставив особисто міністр Резніков. Я не вірю, що людина, це сьома вода на киселі, навіть начальник департаменту, він не приймає рішення кінцеве про укладання угоди про постачання боєприпасів. Він може лише сформувати управлінську позицію з цього приводу і радити вищому керівництву підписувати або не підписувати цю угоду. Але не він приймає кінцеве рішення. Смішно було б, адже ж, до речі, чому я ув'язую, власне, свободою слова? Бо ми пригадуємо, що той же самий Ніколов, коли отримав інформацію про оборудки там 17 гривень за тонну кілометр яєць, він же акуратно два тижні топтав пороги і Комітету Верховної Ради, і банку, і щоб пояснити, що це треба зупинити, бо це виліться в медіапростір. І не він це вилив, врешті-решт. Не він це вилив. Але, як бачимо, атака на нього не припиняється навіть, цей напад на квартиру. І тут, це дійсно хуліганство, це дійсно підслідність поліції. Поліція встановила особи цих людей. Я дружу із власниками порталу Житомирського, який Житомир Сіті, який зробив потім із цими хлопцями, які стали фігурантами в поліцейській справі. В нападу, бо вони раптом почали давати свідчення, вони самі зрозуміли, що їх брудно використали. І вони медійникам, є от публікація, я зробив відео у себе на каналі, і там є посилання на перше джерело, де ці хлопці розповіли, як їх найняли для цієї оборудки. Тобто враження таке, що замість справді шукати формули європезації нашого життя, влада починає влаштовувати тут а-ля Білорусь з терором проти медійників. Хочу нагадати, що в нас хоч і воєнний стан, але він трошки дивний воєнний стан. Бо не під час воєнного стану військові повинні керувати, в принципі, всіма процесами. А в нас же не військові керують, вони тільки обороною займаються.